Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. По поводу лимитирования цен на наши, скажем, энергоносители, кто-то там принимает какие-то решения. Абсолютно тупое решение. А что, будут приниматься какие-то решения политического характера, противоречащие контрактам? Но мы их просто выполнять не будем. И вообще не будем ничего поставлять, если это противоречит нашим интересам. В данном случае экономическим. Ни газ не будем поставлять, ни нефть, ни уголь, ни топочный мазут. Ничего не будем поставлять. Не в том положении находится сегодня, чтобы диктовать нам свою волю. И нам останется только одно, как в известной русской сказке, приговаривать «мерзни-мерзни, волчий хвост». Підводні водограї у Балтиці. Газові бульбашки піднімаються з дна моря. Це відео опублікувала берегова охорона Швеції. Труби північних потоків зрешечені. Щонайменше у трьох місцях. Що це було? Аварія чи диверсія? Розслідування лише розпочали. Але євросоюзівські чиновники вже заговорили. Випадковістю ці інциденти не назвеш. Уся інформація свідчить про те, що ці витоки є результатом навмисних дій. Качати газ потоками більше не вийде, припускають німецькі спецслужби. Але поки про це повідомляють ЗМІ, посилаються на власні джерела. Хутко полагодити труби не вийде, а солона вода натече у них і остаточно зіпсує. Але й зараз північні потоки газ до Європи не качають. Першу трубу зупинили самі росіяни, так шантажували ЄС. Друга труба після будівництва так і не запрацювала. Тому від цього інциденту Європа не постраждає. Та й загалом ЄС поступово відмовляється від російського газу. І, схоже, у Кремлі це нарешті усвідомили. Тому зупинка потоків для Москви як ніколи вигідна. Якщо б навіть постачання північним потоком збільшилося б, але контракти ці до кінця року, тобто до дедлайну, російська сторона виконати б не змогла. Це багатомільярдні штрафи спочатку, а потім цілком зрозуміло позови до арбітражних судів. «Газпром», звісно, не зміг би заплатити ці суми, а це призвело би до конфіскації його майна за кордоном. Прем'єри Данії і Швеції заявили, труби пошкодили умисно. У Польщі висунули свою версію подій. За пошкодженням труб стоїть сама Росія. Офіційна Варшава каже, це російська помста. Чи то аварія, чи то підрив північних потоків не випадково збіглася з іншою важливою подією. Польща та Данія відкрили новий газогін. Ним качатимуть паливо з Норвегії. Ця країна, до речі, стала постачальником номер один для ЄС, витіснивши Московію. Поки що не знаємо всіх деталей того, що сталося, але чітко бачимо, що це саботаж. Це ще один крок Росії до ескалації ситуації в Україні. В офісі українського президента теж переконані, Росія хоче дестабілізувати Європу напередодні морозів. Але тут росіяни вирішили вдатися до ще однієї авантюри. Пошкоджені три нитки, тобто одна залишається справною. Можливо, теж був такий елемент гри схиляння до використання саме другої нитки Північного потоку-2 після того, коли Росія, припустимо, зупинить поставку через територію України. Газ до Європи з Росії зараз іде лише двома трубами – через Україну і через Туреччину. Турецький потік перекрити Росія вряд чи зважиться, аби не посваритися з офіційною Анкарою. Але не тільки через це, бо блакитне паливо цією трубою качають і для вірних прислужників Москви, Угорщини та Сербії. А от щодо української газотранспортної системи, то Кремль уже застерігає. Кран готовий перекрити. І не важко припустити, коли саме це трапиться. Тільки в Україну прийдуть морози, газ перестануть качати. Якщо аналізувати те, що робили росіяни перед тим, як зупиняли поставок якимось газопроводом, вони створювали видимість начебто форс-мажору. Тобто вони створили видимість форс-мажору, коли вони наклали санкції на газопровід «Ямал-Європа». І Росія вже почала діяти. Погрожує «Нафтогазу» санкціями. Все через те, що Україна подала новий позов до міжнародного арбітражу проти Росії. Кремль качає дедалі менше газу нашими трубами. Україна вимагає компенсації. Заява «Газпрому» з погрозами «Нафтогазу» санкціями через арбітраж є ще одним прикладом зневаги росіян до верховенства права. Відповідно до чину
мирної угоди «Газпром» визнав право «Нафтогазу» звертатися до арбітражу у випадку виникнення суперечок. Без постачання російського газу Європа зможе пережити цю зиму. Щоправда, будуть значні фінансові втрати. Водночас ЄС готує Росії удар у відповідь. Щонайменше 15 країн спілки вимагають від Єврокомісії встановити граничну ціну на російський газ. І більше від цієї цифри ЄС не платитиме. Але і Кремль підвищує ставки. Під водою проходять дуже важливі інтернет-кабелі. Завжди і європейські партнери, і американські партнери говорили про те, що вони було занепокоєння, що Росія може уразити ці підводні інтернет-кабелі, враховуючи те, що половина планети, якщо не більше, залежить від цих інтернет-кабелів, то це може спричинити певний хаос. Схоже, Росія відкриває новий енергетичний фронт. І якщо раніше вона намагалася вплинути на газову ціну у Європі, то тепер взялася за труби і родовища. Вибухи на північних потоках сталися одразу після ще одного серйозного інциденту. Норвегія повідомила, зафіксувала біля своїх нафтових і газових платформ нерозпізнані безпілотники. Офіційне Осло закликало бути особливо пильним. Але чи були ці дрони російськими, норвежці поки що не поточнили. Антиросійська політика Євросоюзу привела к настоящій катастрофі. По даним газети «Ля Република», почти 60% итальянцев из-за роста цен стали не только меньше есть, но и реже готовить. По данным издания, 47% итальянцев признали, что сократили время использования духовки. Евросоюз уже оголосив про новий пакет заходів проти Росії. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та головний дипломат ЄС Жозеп Борель пояснили, санкції стосуватимуться експортно-імпортних обмежень і є відповіддю на нову ескалацію війни в Україні. Зокрема, на проведення незаконних псевдореферендумів та на погрози Путіна використати ядерну зброю. Із незаконними референдумами, організованими Росією, Кремль діє за тією ж схемою, яку ми бачили в Грузії в 2008 році та в Криму в 2014 році. Як сказав пані президент, ми засуджуємо це найрішучішим чином. І я впевнений, що говорю від імені всіх країн ЄС, що жодна з них не визнає ці сфальсифіковані результати. Ми закликаємо міжнародну спільноту зробити те саме, тому що ці референдуми – це цілковите порушення міжнародного права та принципів статуту ООН. Мета – позбавити військовий комплекс Кремля ключових технологій. Це включає додаткові авіаційні технології чи компоненти електроніки, а також певну хімічну продукцію. Німецькі Вельт сообщають, що почти 20 німецьких пенсіонерів знаходяться на грані нищеты. В Естонії вже готуються к тотальним блокаутам. Власті призвали запастись мусорними мішками із-за опасення відключення каналізації на фоні енергокризису. Обсуждался уже вопрос, это же можно сделать в очень мягком варианте для Путина. Он как бы временно, по состоянию здоровья, временно передает свои полномочия коллектив, никакого преемника там, действительно, никакого там нет человека с громадными яйцами, и никто не возьмет такую ответственность сейчас. Ответственность за капитуляцию надо брать. Коллективному органу, Совету Безопасности, а потом, там, через недельки-две, может быть, выясняется, что процесс лечения требует консультации в известном китайском центре традиционной медицины. Вот только там могут вылечить. Ну и постепенно, а тут вот он летает утром в Китай на личном самолете СИ, а вечером счастливому народу объявляют об отмене. Об отмене мобилизации. Вот примерно так. То есть это консенсусный вариант. Но консенсусный. Это, для этого должно быть два триггера. Триггер, триггер может дать либо Соединенные Штаты, либо Украина. Разные триггеры. Без них не будет. И они... Ну вот, давай, время у нас есть еще. Да, очень быстро. Да, еще есть. Да, очень достойно ответили и Блинкин, и Салливан, и сам Байден на ядерный шантаж Кремля. Это надо отдать им должное. Мы всегда к этому призывали. И я думаю, что если это были около нуля шансы... Ну, я повторю же, все три моих довода нет. Ну, во-первых, это не решит никакой проблемы. Вот они же в дурацком положении. Ну, бросают ядерную бомбу. Для чего? Что они? Вот американцы уже им сказали. А мы-то на...
мы это не будем делать. Мы просто конечно. Вас выебем всеми, конечно, нам бомбы, в каком они положении будут? Головками. Ядерную бомбу бросают только террористы тупые. А взрослые ребята, имеющих настоящую армию, просто уничтожают это первое. Это первое и второе. И бессмысленно, и получите или horrific пи***ды, или, как сказал Селиван, катастрофик. Да. И третье, ну просто не дадут. Ну, примерно 20 офицеров должно быть вовлечено в тактический удар ядерным оружием. Американцы уже ввели всю систему наблюдения, запустили самолеты разведывательные, которые 10 лет не летали, каждый шаг отслеживали. Не дадут. Вот. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.